Серед усіх злочинів, які коять росіяни в ході цієї агресії, я вважаю, що проти нашої держави наймерзнішими і найпідлішими є злочини проти дітей. І саме тому ми сьогодні зібрались тут для того, щоб представити президентові програму, яка була розроблена, що конкретно ми маємо робити для того, щоб повернути всіх наших українських дітей, які були незаконно депортовані, забезпечити їх права, які росіяни порушили. Командою був підготовлений план, який ми назвали «Bring Kids Back UA». Цей план, він об'єднав зусилля і уряду, і громадських організацій, і об'єднання всіх громадян України і всіх, хто має щось зробити для того, щоб всіх українських дітей повернути додому. І тому сьогодні ми хотіли би так дуже детально розповісти про те, що ми плануємо робити. Тут представлена сьогодні частина нашої великої команди. Вона набагато більше. І я можу сказати, що це дійсно об'єднання зусиль всіх для того, щоб ця програма стала основою, щоб ми могли її презентувати нашим партнерам. Багато хто з них вже заявив про свою підтримку, про готовність допомагати. Але для того, щоб ми мали наш український чіткий план, що ми маємо робити, була створена ця програма. Ми сьогодні присутні під час не просто відкриття Центру захисту прав дитини. Ми показуємо українському суспільству і всьому світу, що дитина – це є головний пріоритет в діяльності нашої держави, в діяльності нашого президента. Бо фактично ми створили простір, де всі центральні органи виконавчої влади, уповноважені Верховної Ради України, Генеральний прокурор, відповідні партнери у вигляді ЮНІСЕФ, громадських організацій, всі об'єднались під головуванням президента захистити права кожної дитини. В першу чергу йдеться про права дітей, яких Російська Федерація депортувала і депортує, на жаль. І цим ми займаємося. У нас є результати. Вдалося повернути станом на сьогодні 369 дітей. 371. І останню дитину, яку повернули нещодавно, буде окрема пропозиція від Ірини Андріївни щодо цієї дитини. Ми сьогодні вам показали і покажемо всьому світу, українському суспільству, що президент з командою і держава України бореться за кожного. За військовополонених, за цивільних заручників, за дітей. Зрозуміло, що основна задача – повернути, зафіксувати і добитись справедливості по відношенню до Російської Федерації, до тих злочинців, які продовжують фактично вбивати майбутнє нашої держави, це майбутнє наших дітей. Початок точно позитивний з того, що я бачу. Андрій, дякую тобі і всім інституційно, що ви зібралися і сформували таку програму. Вважаю, що програма на самому початку відчувається позитив. Ну, так як з дітьми це пов'язано, мені здається, атмосфера дуже важлива. Позитив є в деяких цифрах. В порівнянні з тими цифрами, яких дітей забрали, вкрали, напевно, сьогодні некоректно щось порівнювати, але тим не менш перший крок зроблений, більше 300 дітей в Україні, а вдома. Так, хочеться повернути всіх. Напевно, тут головний зміст і в назві вашої програми, чи вже нашої, Bring Kids Back UA. Я вам відверто цього бажаю. Саме в цього змісту і перекладу повернути всіх дітей назад додому в Україну. Ну і повністю підтримую вашу програму. Хочете повернути дітей, поки вони діти. І це найважливіше, тобто скоріше.